тисячу кілометрів кордону, який зараз українсько-білоруський, а може стати не тільки українсько-білоруський, так висловлюсь, да? Оце дуже серйозно. Ну, він уже фактично наш кордон є новою військовою небезпекою і драматично змінив баланс сил по питанням нашої оборони. Ми фактично підковою вже опоясані. Угу. І не забувайте, що білоруська армія, вона вишкіл кінцевий, вона історично проходила в Росії, в російських військово-учбових закладах, це, до речі, полігонах. Візуалізація і... щодо кордону на екрані. Да? Ну, от подивіться. Це в разі якщо. Ви, да? ви бачите, що ми фактично вже в Лещата взяті. І на території Білорусі і так вже була база створена військово-повітряна, яка мала відповідне озброєння, запасне для наступальної операції і на Прибалтику напрям, і український. А зараз це вже прийшло в площину спільних навчань і всіх вдосконалення навичок як єдиний механізм, оборонний і наступальний механізм. Оборонного там практично нічого нема. Там все наступальне. І зараз не дивитись за цим, дивитись нема що за цим. А треба зараз негайно відпрацьовувати концепцію, яка конфігурація наших Збройних сил, які сухопутні війська, військово-повітряні сили, військово-морські сили спеціальних операцій в оборонні операції, якщо ми будемо атаковані з трьох напрямів всіх Клещат. Яким чином проти конкретного супротивника з його зброєю, технікою, тактико-технічними можливостями, які в нас є можливості в оборонній операції, коли у нас союзників нема? Яка повинна бути оборона глибоко ешелонована? Треба готувати для цієї операції, для того, щоб в разі її початку було нанесено такий урон наступальним частинам, що довго продовжувати не змогли б, продавши це як перемогу для своїх країн. І ще раз наголошую, завоювати і утримувати під контролем найбільшу територію в Європі з 40-45 мільйонів населення, для країни в 140 мільйонів, де прекрасно підготовлених є десь 150, ну максимум 170 тисяч. Неможливо на довгу перспективу. Це катастрофа, якщо до цього вдасться Росія. Але нам від того не легше. Ми знову будемо кровавими землями, як це вже не раз було під час Першої і Другої світової війни.